щоб ви кохали одне одного вірно і вічно, і взяли на себе шлюбні зобов'язання. Визнайте перед церквою ваші наміри. Українською мовою озвучено Національною телекомпанією України. Переклад Юлії Головащук, літературний редактор Олена Ярмоленко, режисер Валерій Скакун, звукорежисер Віталій Мироненко. Текст читали актори Олена Озлюк та Олесь Гімбаржевський. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесную, Утешителю души и истины, и же везде си и вся исполняя сокровища благих и жизнеподателю. Приди, вселися вны и очисти на всякие скверны, и спаси, блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наша, Святый, посвяти, исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Вам набрид геморой? Нестерпний біль, печіння та постійний зуд? Досить страждань? Постерезан – ваш вибір проти геморою. Доброго ранку, Україно! Зима в центральній частині Росії знову здала свої позиції. Днями у Москві був побитий черговий температурний рекорд. Цього разу столітній. Чи крокує Україна до температурних рекордів? Давайте подивимось. На заході сьогодні очікується суцільний хмарний полон, а як нагорода – місцями сніг, місцями дощ. Сухо й сонячно буде знову лише в Хмельницькому. Температура теж покаже свою різноманітність – від 5 градусів із позначкою плюс у день до мінус 1 вночі. На сході країни теж іще не час сніговиків ліпити, проте все-таки погода здивує своєю непостійністю. Зокрема, в Харкові буде найтепліше вночі, там до 6 з позначкою плюс, в день до плюс 2. Суцільна хмарність та опади. А нарешті території небесна блакить та морози від мінус 2 у день до 9 вночі. А от на території північних областей можуть знадобитися санчата. Непроглядний хмарний полон вже вдень натрусить сніжку, а місцями почнеться з самого ранку. По регіону чекаємо від 1 з позначкою плюс у день до 2 морозу уночі. У центральній частині країни небо над головами також ділитимуть то ясність, то похмурість. Це спричинить часом невеличкий дощик, часом дрібний сніжок. Найбільше сонця буде в Полтаві та Вінниці. Ймовірні й температурні стрибки на більшій території від 4 вище нуля до 4 морозу. Найтепліше буде в Дніпропетровську вночі, там до 8 тепла. Південь України не відрізнятиметься сірим настроєм, сонечко ніде не заблищить. А хмарне небо проллється дощиком на більшій території. У мене хіба що Миколаїв. В день очікується 5-7 градусів із позначкою плюс, найтепліше буде в Сімферополі. Вночі стовпчик термометра опуститься максимум до нуля. І що прогнозують у столиці України? У Києві сьогодні день порадує сніжком, хоча водіїв, мабуть, і засмутить. Будьте обачними на дорогах, прояснень не чекайте. І сильних температурних коливань також. Стовпчики покажуть від нуля у день до мінус 2 уночі. Таким зустріне нас другий день січня. Я ж вам бажаю нових починань і рекордних звершень. До зустрічі! Вам набрид геморой? Нестерпний біль, печіння та постійний зуд? Досить страждань? Постерезан – ваш вибір проти геморою. Станет день и час, любовь к тебе придет, зови или не зови. Где встретишь ты ее, не знаешь наперед, темны пути любви.